Гарбузи, страшні, але скоріше смішні маски, тематичні прикраси на велики. Дніпропетровці-велосипедисти, як і весь світ, святкують Хеллоуін. Ну, задача, звісно, не стоїть там напугати бабушек до там сердечних якихось колік. Вот. А задача якби повеселитися. Я думаю, що прохожі, які будуть бачити, вони будуть розуміти, чим діло, будуть пугатися так, там, ну, посмотрим. До велопробігу жахів учасники готувались ретельно. Запаслись гарбузами і навіть продумали музичне оформлення. Поїздити та полякати людей у такий день – просто святе. Є призрачний гонщик, а я призрачний велосипедист. Ну, викрикувати, ну, якісь там возгласи, може бути, і да, призивати присоєднитися к спортивному движению. Но я думаю, что кого-то толкать и намеренно, думаю, нет. Ну, как бы, психика у всех разная, мало ли на неадекватов нарвемся, зачем потом розбори польотів устраювати. Набережна та центральний проспект – маршрут жахів на Хеллоуін. Увесь святковий антураж робить їзду менш комфортною. Тяжело на самом деле. Обзору мешають, дышать плохо. С водителями разговаривать не получается. Так все понятно выходит, а так они даже не слышат, что ты им отвечаешь. Какие водители? Никак, с маршрутчиками. У нас очень вежливый культурный маршрут. Але Хеллоуін зобов'язує, тож не страшних у велопробігу майже не було. Усі поставились до задачі відповідально. Это просто друг посоветовал выбрать. Говорит, либо Ельцином, говорит, либо Кощеем. Говорит, либо вот третий вариант. Ви Єльцин, Кощей чи третій? Я третій варіант. Після дорожніх веселощів на День усіх святих велосипедисти планували розпалити вогнище біля Дніпра і продовжити святкування. Марія Олексевич, Андрій Лисенко, новини 9 каналу.